Києві. Хорошка Фіття Тімоті, а 6 липня. Овен. День несе негативні тенденції і пройде досить напружено. Можливі неприємні пригоди, катастрофи, хвороби. Ой, мама моя, що ж то робиться, га? Вирогідні проблеми, пов'язані з близькою людиною або родичами. Уникайте підвищеного тону в спілкуванні з дітьми. Не намагайтеся затвердити свою правоту силою. Женщина я чи не женщина? Телець. День набуття енергії, нових знань, внутрішньої свободи. Хороший день для гармонійних подружніх відносин, веселощів. Не варто робити необдумані вчинки. День пов'язаний з перетворенням жіночої енергії і не можна обіцяти або вимагати виконання зобов'язань. Близнята. Амбіційність, агресивність. Невірна оцінка ситуації або необачні обіцянки можуть призвести до ускладнень в роботі або особистому житті. Вам це потрібно? Не потрібно. Значить, не розслабляйтеся і не відволікайтеся на другорядні деталі. Згаяне зараз дуже важко буде надолужити в майбутньому. А вечір проведіть в гостях. Самоліт летить, колеса стерлися, а ви не ждали нас, а ми приперлися. Рак. Буде краще, якщо ви спробуєте філософськи підійти до виниклої проблеми. Сьогодні краще займатися тільки звичною для себе роботою. Не варто робити важливих, необоротних вчинків, що особливо стосується сімейних відносин. Проявіть стриманість і терпіння. Лев, якщо ви збираєтеся в поїздку або самі водите машину, будьте уважні на дорозі. Не намагайтеся ігнорувати чужої думки або затвердити свою правотою сили. Деякий сумнів у правильності своїх вчинків піде вам тільки на користь. І знайте межу у їжі та спиртних напоях. Діва, красунечка, у першу половину дня. Вирогідний успіх у професійній діяльності. У комерційних справах слід уникати активних дій і невиправданого ризику. Друга половина дня сприятлива для гармонійних подружніх відносин. І сонце улыбнявся ми, печалі не та я, а любімая, бесценная моя. Всією сім'єю можете сьогодні відправитися в басейн або на стадіон. Терези. Критичний день. Недолік енергії може виявитися руйнівним для Терезів. Вирогідні прояви нестриманості, категоричності у висловлюваннях, конфліктів з оточуючими. Зірки радять вам звернути увагу на стан свого здоров'я і здоров'я своїх близьких. Виключіть фізичні навантаження. Скорпіончики милі. Цей день сприятливий для поїздок і подорожей. Ой, летіли дикі гуси. Ой, летіли дикі гуси через край. Впало пір'я на подвір'я, покотилось, мов повір'я, у траву. Можливі приємні звістки, поповнення сімейства. Жінки-скорпіони можуть отримати знаки уваги або подарунки від своїх коханих. Сьогодні може статися щось, що благотворно вплине на ваші справи і стан здоров'я. Стрілець, сьогодні не розслабляйтеся і не відволікайтеся на другорядні деталі. Згаяне зараз дуже важко буде надолужити в майбутньому. Хороший день для укладення шлюбу, для побачень з коханою людиною, для нового знайомства, яке може перерости в тривалі серйозні стосунки. Козиріг, сьогодні не найкращий день, щоб думати про кар'єру. Можливо, вас не здоженуть невирішені проблеми або відкладені справи, для вирішення яких потрібно значний час або фінансові витрати. Несприятливі подружні стосунки. Ой, люди мої, люди, конфлікти можуть виникнути навіть у стабільних парах. Сьогодні краще не втручайтеся ні в які суперечки. А залетіться роза чайная, как бокал вина. Між нами двір стекляная, між нами тишина. Да! Водолій. День сприятливий для підбиття підсумків та планування діяльності на майбутнє. Рекомендується присвятити першу половину дня для відпочинку, привести в порядок документи, щоб підготуватися до нової хвилі ділової активності. У другій половині дня сприятливі поїздки і зустрічі з людьми, які визначають вашу професійну сферу життя. Рибочки золотесенькі, сьогодні негативні тенденції будуть виражатися в емоційній скутості і зниженні настрою. Батьки риби можуть зіткнутися з різким протистоянням дітей. Можливо, згадаються старі образи. У другій половині дня ситуація може різко змінитися через несподівані події або звістки. У цей день бажано усамітнитися. Це все на сьогодні, мої любі. Щиро вам. Ха-ха! Усміхаємося новому дню. Ваша тітя Мотя.